Благодійний показ українського фільму «Іван Сила» організували у Харківському інституті банківської справи. Тут навчаються успішні студенти, які не лише опановують фінансові дисципліни, а й займаються доброчинністю. У стінах інституту проводяться благодійні аукціони та акції, на яких збираються кошти для тих, хто потребує від суспільства особливої уваги. Тож не дивно, що благодійний показ фільму про легендарного українського силача відбувся саме тут. Ми вперше були на показі даного фільму 9 вересня цього року. І, на жаль, ми не змогли всіх наших студентів привезти та розмістити в кінозалі, тому я попросив піти нам на зустріч і організувати даний показ на базі нашого інституту, в нашій актовій залі, для того, щоб наші студенти, в тому числі соціальні категорії, змогли подивитись цей дійсно дуже такий сильний фільм. Також у нас сьогодні присутня школа-інтернат номер 3 міста Харкова, де навчаються діти з вадами розумного розвитку. І на сьогодні ми привезли на цей показ 40 діточок, яким, я сподіваюся, дуже подобається сьогоднішня благодійна акція. Благодійний показ фільму відбувся у Інституті банківської справи завдяки підтримці партнерів – Харківському регіональному управлінню «Укрсиббанку», консалтинговій компанії «Консіліум», Департаменту освіти та науки обласної адміністрації та управлінню по організації співробітництва з адміністрацією президента України. Презентував картину відомий актор. Режисер картини Іван Сила Віктор Андрієнко. Разом із зірковою командою вони вже демонстрували його не лише в кінотеатрах, але й в інтернатах і дитячих будинках у глибинці. Перший дитячий фільм незалежної України вже встигли побачити у різних куточках нашої держави. Вражаючими емоціями, які щоразу отримувала знімальна група під час таких кіносеансів, Віктор Андрієнко поділився із студентами банківського інституту. Діти, вони в коляски бросали і ползли туди, тому що вони хотіли, ну вони так, що нету, ні ліфта, нічого. Мы кого успевали схватить, мы там несли уже туда на третий этаж, уже те, кто не могли ползти. Остальные ползли посмотреть кино. Если вы увидели бы хоть раз это, вы понимали, что нужно делать эти фильмы, нужно ездить туда. Депутату нужно ездить туда, а не просто дорогу сделать в одном дворе, понимаете? Чтобы он увидел один раз. Может, его тронет, мозг заработает и так далее. И когда эти дети увидели, самое потрясающее было, когда смерть родителей. Такая была тишина, они такие смотрели эту сцену, они, это что-то было невероятное. И когда закончилось, они вдруг поняли, что Милка – это ихняя, она такая же, как они. Это вот ради таких моментов, понимаете, стоит снимать кино. Сьогодні, як ніколи раніше, діти потребують кіно, яке дарує радість, надихає. А фільм про знаменитого на весь світ українського силача – це саме те, що треба, стверджують гості банківського інституту та представники бізнесу, які допомогли організувати кінопоказ. Сьогоднішня подія, вона дійсно непересічна, взагалі непересічна подія, вихід в світ цього фільму, який, я думаю, що сьогодні наші діти получать максимум задоволення від нього. Я думаю, що це проблема для України, що у нас лише один такий повнометражний такої якості фільм. Да? Я думаю, що завдання держави на сьогоднішній день – це створювати інформаційне, скажімо так, суспільство для розвитку підростаючого покоління. Це не тільки фільми, це і телевізійний продукт відповідний, де було б дійсно національне патріотичне виховання, де ми вчилися б на наших героїв, пам'ятали наше минуле і з цим йшли в майбутнє. Гаманець украв. Я все бачив. Нічого він у тебе не крав. Це правда. Моя сила завжди переможе твою правду. Є потреба в увазі до дітей, є потреба в увазі до кінематографу, як інструменту впливу на свідомість, на виховання дітей і суспільства в цілому. І таким чином ми долучилися до цього заходу, підтримали його, наскільки це було можливо. Ну і сподіваємося, що провести такий захід в Польщі, у Варшаві.
завітала на благодійний показ фільму «Іван Сила» і переможниця конкурсів «Королева України 2013», «Принцеса земної кулі 2014», фіналістка «Міс Україна Всесвіт 2015» Наталя Варченко. Невдовзі в команді з громадським діячем Юрієм Гордієнком вона планує розпочати ще один благодійний проєкт. Ми плануємо спільно з Юрієм Гордієнком знімати короткометражні такі відеоролики, сюжетні з многими відомими артистами, для того, щоб показати, що соціальні діти, вони не просто нещасні, бідні, а що вони талантливі. Ми можемо допомогти в розвитті цього таланту. От саме з цією місією я приїхала сюди. А ви коли-небудь підіймали штангу? Ні. А ви дійсно ніколи не підіймали штангу? А що тут підіймати? Як два мішки пшениці на вокзалі. Ну, прежде всего, хочу сказати большое спасибо директору Банковского института Самородову Борису за активную помощь и поддержку проведения данного фестиваля, тот мероприятие, которое сегодня проходит. Первый член на День знаний мы вместе были на прямом эфире, и где мы озвучили наш проект, то, что состоится в фильме «Иван Сила». 9 числа в IMAX при поддержке Французского бульвара мы провели первый показ, на котором присутствовало более 500 детей. К сожалению, всех мы не смогли поместить. Актовый зал Института банковской справы під час показу фильма был переповнений. Після перегляду студенти ділилися враженнями від картини і дякували керівництву інституту за те, що воно сприяє їх всебічному розвитку. То очень приятно, что администрация института всегда поддерживает нас в наших проектах, в наших начинаниях. Кроме того, не только поддерживает, но и всячески нам помогает. Фильм очень интересный, из того кусочка, что я увидел, достаточно поучительный, потому что учит людей главному правде. Никогда не сдаваться, и что правда всегда побеждает. Директор інституту Борис Самородов розповів, у виші, який він очолює, роблять ставку не лише на надання якісної освіти європейського рівня, але й на підготовку спеціалістів, які відчувають соціальну відповідальність за тих, хто потребує допомоги. Тому попереду у Харківського інституту банківської справи ще багато благодійних акцій і добрих справ.